Наскільки сильний сепаратистський настрій в регіоні? Сложно сказать, Важко соціологи, сказати. мабуть, і Напевно, неправильно було так б неправильно говорять. проводити Я соціологію думаю, що щодо вони цього. там сильніші, Я б так мабуть, питання я не цей ставив. вопрос не підняв. Ми територія України, живемо по законам України, Ми і територія наша України, задача живемо за законами максимально України. І наше завдання зробити все, максимально щоб робити все, упевненість щоб і впевненість в цьому, відчуття по і сьогодні є відчуття у когось десь коливалися. колебалось. Така моя позиція. Це моя чітка позиція в цьому. Чому почастішали обстріли біля станиці Луганської, з вашої точки зору? Багато хто хоче закрити єдиний у нас пішохідний перехід. Я думаю, що це пов'язано саме з цим. Розкажіть, як ви вважаєте, як довго буде тривати конфлікт? І чи є невійськовий шлях повернення території неконтрольованих? Скажімо так, по часу важко сказати. Я краще скажу, що я хотів би. Я хотів би, щоб протягом року, щоб ми територію повернули. Чому? А тому що чим далі ми заходимо, все одно десь ментально люди звикають до війни. І я вже особисто бачив, коли в Станиці були обстріли, і я там перебував. Ішла жінка з двома дітьми. Я пригнувся, коли недалеко, метрів може 200, почали падати міни. І все вибухало. Ну, там 200 метрів, не знаю, скільки, почали ложитися міни, і це все взривалось. То, звісно, і бабуся. Природно, що і бабуля пригнулася. Одна дитина хоч якось відреагувала, а дівчинка йшла, навіть не присіла. Найгірше, що ми звикаємо до того, що відбувається. І я розумію, що у нас є час, ну, я бачу максимум протягом року. Ну, я вижу десь максимум в течение року.